Вечір добрий, 18:00, час новин на Донбасі. Мене звати Катерина Тиріна і далі про головне. Гірники шахти Роденська державного підприємства «Мирноградвугілля» страйкують. Сьогодні семеро з них відмовилися підійматися на поверхню, 12 не заступили в зміну. Вимагають погасити заборгованість із заробітної платні. Держава завинила шахтарям гроші за січень та лютий. Семеро гірників шахти Роденська після четвертої зміни не піднялися на поверхню, а 12 їхніх колег відмовилися спускатися під землю у першу зміну. Вимоги шахтарів не нові – виплатити заборговану їм за січень та лютий заробітну плату. Щогодини з гірниками, що залишились під землею, зв'язуються їх колеги. Перше питання – про самопочуття. Аби підтримати гірників, їм з поверхні передають шахтарські тормозки. Зараз ми з профсоюзом направляємося в шахту, узнати, як вони себе чувствують, веземо їм мінеральну воду, тормозок, ну, підтримати колектив. На поверхні в одній із нарядних зібралися ще 12 гірників, які відмовилися спускатися у шахту у першу зміну. Люди говорять, працюють вручну, на відбійних молотках, видаючи на гора по 60-70 тонн вугілля на добу. За два місяці в общій сумі нам дали 1500. От, остальна задолженість – це 2-місячні зарплати. У мене жена працює на цьому підприємстві, я на цьому підприємстві. Тобто, відповідно, така ситуація произошла, що жити не за що. За своє добиваємося, з нас требують, чому ми не можемо потребувати? Гірники наголошують, страйкуватимуть, доки їм не виплатять всю заборгованість. Не розуміючи, чому вчасно не надійшли кошти шахтарям і директор купальні Юрій Пакін. Деньги виділені Кабінетом міністрів, підписані прем'єр-міністром, а далі це бумажна волокита. Колектив підприємства нараховує 385 працівників, 45 із них – прохідники та грози. Плани шахтарі виконують. За январь місяць у нас, ну, група, я округляю, виплачена 20% – це счет реалізації, остальна зарплата, вона платиться за бюджетні гроші, тобто це 80%. Ну, в денежном выражении это 2 миллиона 880 тысяч. И когда будет выплачена зарплата, пока сказать трудно. Поки триває страйк, виробничий процес на шахті призупинено. Працюють лише системи енергозабезпечення, вентиляції і водовідливу. Чергу по грошову допомогу вишукувалися сьогодні переселенці в Краматорську. Аби отримати 7800 гривень за проєктом «Папа для України», для участі зареєструвалися понад 300 людей. Серед яких матері-одиначки, багатодітні та батьки, в яких діти з хронічними захворюваннями. Гроші можуть витратити на їжу, оренду житла або придбати паливо для оселі. Это первый раз, да. У меня трое детей, то есть я одна здесь в Краматорске с тремя мальчишками. Я не работаю, в декрете 3 года ребенку младшему будет в марте. Не хватает денег ходить, обуть детей. Вот за зиму у меня все трое убили обувь. Сейчас вот честно вот вывести на улицу уже боишься, вот холодно, мокро, сыро. Приехали из Луганской области, город Брянка, получаем уже второй раз эту помощь. Позапрошлом году получали, вот. 2 дітей у мене, ребенок інвалід, на лечение уходить багато средств. Звісно, дуже допомагає така допомога матері-одиночки. Я вирішила спробувати, у мене дочка маленька, тут знімаємо житло по Дворцовій, з 15-го року. В черзі майже останнє, з документами, ну, свідчення, справочки, ну, то есть все, как бы. Все, що положено. Переселенців реєстрували до 14-ї години 5 представників гуманітарної організації «Savet Head Children». Люди приходять на реєстрацію з документами, що підтверджують те, що у них є певні потреби. Наприклад, що вони матері-одиначки або вдови, або у них низький дохід. Ми приймаємо ці документи, потім з родин, які найбільше потребують допомоги, ми формуємо листи наших бенефіціарів. Віддаємо цей лист Ощадбанку, і люди можуть прийти в банк і забрати гроші. Для цього не обов'язково мати рахунок, можна просто прийти з паспортом.
Проект отримання грошової допомоги завершиться в квітні. Організатори відберуть понад 2000 людей, на їхню думку, найбільш нужденних. Кого саме, повідомлять впродовж 2 тижнів. Проект «Папа для України» фінансується Ватиканом. Це ініціатива Папи Франциска, спрямована на допомогу українцям, що опинилися в зоні конфлікту. Гроші для проекту збирали католики Європи. Маріупольська лікарня руйнується. Стіни центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 пішли тріщинами з 1-го по 4-й поверх, дірки в стінах у кілька сантиметрів. За словами головного лікаря, косметичні ремонти безрезультатні. Проте, каже Олександр Лазаренко, життю співробітників та пацієнтів тут нічого не загрожує. З думкою лікаря, не згодні відвідувачі медзакладу. Я сюда прихожу уже в течение 5 лет и вижу эти щели, которые увеличиваются. Меня это пугает, и я знаю, если стена отойдет, то сложатся еще все кабинеты, которые возле стены. Я считаю, что это не настолько критично. Эта ситуация не угрожает ни жизни пациентов, и тем более сотрудников, ни их здоровью. Единственное, что во всем этом, конечно же, внешний вид, это внешнее состояние, что действительно портит вид здания. Фасадные работы были проведены, но оно не было стянуто. На сегодня эксперты от ДЖКИ говорят о том, что здание нужно реконструировать. Возможно, даже это будет работа ОКСа. Нужно привлекать сюда экспертов, которые дадут оценку, насколько безопасно сегодня находиться, нужно ли отселять уже на сегодня людей. У тролейбусах до 4 гривень, у маршрутках до 5. У Сєвєродонецьку у міському транспорті планують підвищити вартість проїзду. Як розповів заступник міського голови Ігор Слєсарєв, перевізники подали документи на погодження. До кінця березня їх має розглянути виконком. Якщо таке рішення приймуть, у квітні на містян чекають нові тарифи. 4 рази в день я їжджу на маршрутці. Ну, на 5 гривень це дороговато. Як буде, що буде, робити, коли що подорожає? Будемо більше ходити пішком. Якщо кожен день там, ну, раз 20 в місяць їздити, то це вже на гривень 100 виходить приблизно дорожче. Вартість проїзду у міському електротранспорті не змінювалася з жовтня 2016-го. З того часу, розповіла начальниця тролейбусного управління, в декілька разів подорожчали деталі, матеріали та електроенергія. У 2016 году в декабре месяце стоимость электроэнергии была 1,29 гривни. Сейчас она стоит 2,92 гривни. То есть это в 2 и 3 раза увеличилась стоимость электроэнергии. В 2016 году была заработная плата минимальная 1600, сегодня уже 3,723. Предприятие сегодня уже не в змозі выкручиваться с теми деньгами, которыми мы привозим. Подібна ситуація й у Бахмуті. Вартість проїзду у міських тролейбусах планують підвищити від 2,5 гривень до 4. Керівництво комунального підприємства «Бахмут Електротранс» каже, попередня ціна квитка нерентабельна. Коли ми подивилися наші розходи при тарифі 2,50, ну, грубо говоря, это, конечно, как бы не точная цифра до гривны, но мы имеем по месяцу убыток в размере 650, около 700 тысяч. Зараз в місті 7 тролейбусних маршрутів. За інформацією Бахмут Електротрансу, 80% пасажирів користуються саме тролейбусами. Останнього разу тариф підвищували у листопаді 2016 року. Військові капелани з Київщини привітали слов'янських рятувальників з Днем добровольця України. Сьогодні у слов'янській частині ДСНС відбувся концерт «Рятівники душ рятівникам Донбасу». Виступив рок-гурт «Живе каміння», в якому заспівали волонтери та військові капелани. Згадували події за Донецький аеропорт. Світ не скінченний, від краю до краю.
Всі шестеро наших капеланів були в терміналі поранені. Алекс був в башні дуже тяжко поранений. І ми прийшли на зміну їх. Але вже зайти туди ми, коли підійшли до пісок, не змогли. Тому що вже там ми бачили, як завалювали аеропорт. Уже зайти туди було неможливо. І ми стояли на взльотці. Уже прикривали тих капеланів і кіборгів, які виходили. Тому капелани-кіборги вручили мені от таку медальку. У Волновасі звели куполи храму Святого Миколая Чудотворця Донецької єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Нагадаю, храм будують на честь загиблих військовослужбовців 51-ї бригади з міста Володимир-Волинського. 18 захисників загинули 22 травня 2014 року під Волновахою через обстріли з боку бойовиків ДНР. Подробиці розповість Ольга Дмитриченко. Від початку будівництва храму Святого Миколая Чудотворця минуло 10 місяців. Сьогодні тут освячують та зводять три куполи. Зараз працюють над створенням ще трьох куполів. Тут будують дзвіницю, капличку та двоповерховий гуманітарний центр, в якому буде і житло для священника. На будівництво одного куполу необхідно виготовити спочатку близько тисячі отаких металевих квадратів. На це будівельники витрачають тиждень роботи. На будівництво храму зібрали понад 3 мільйона гривень благодійних грошей. Збирали кошти ми по всій Волині. Ну, і лучани, і волиняни всі до цього долучалися, і підприємці, і прості люди. На сьогодні вже зібрали вже близько 3-7 мільйона гривень. Тобто це вже кошти, які вже фактично вже зібрані з людей, і вже переважна більшість кількість вже вкладена в цей храм. Ми желаємо, щоб більше молодіж ходила сюди, в цю церкву. Завершити будівництво планують до річниці загибелі військовослужбовців 22 травня. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов, події. На цьому наш інформаційний випуск добіг кінця. Більше новин на нашому сайті та на нашій сторінці у Facebook. А якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером, що зараз бачите на екранах. Я ж повернуся до цієї студії о 21-й, тоді підіб'ємо інформаційні підсумки цього дня. Бажаю вам гарного вечора, бережіть себе.